Сьогодні, під час війни в Україні, наші прилуки як ніколи патріотичні. Наші батьки, сини, чоловіки знаходяться на передовій, захищаючи державу. Знаходяться на блокпостах, захищаючи рідне місто. І як не страшно це звучить сьогодні в тилу, такі ж згуртовані наші жінки. Зараз знімальна група телеканалу «Прилуки» знаходиться біля одного волонтерського пункту. Він працює від самого початку бойових дій в нашій державі. Тільки за сьогодні бійцям, які охороняють блокпости, передано 40 літрів каші, більше 40 літрів макаронів з м'ясом, сотні літрів гарячого чаю з лимоном, м'ясні нарізки, бутерброди. Також сюди до волонтерського пункту звозяться теплі речі, які також передаються бійцям нашим на блокпостах. Працює цей волонтерський пункт цілодобово. Наразі вони не хочуть називати ні своє ім'я, ні свої прізвища. Працюють без популізму, без політики. Разом ми зможемо. Все буде Україна!